підписання двосторонніх документів. Віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров та генеральний директор швейцарського агентства з розвитку та співробітництва Федерального департаменту закордонних справ Швейцарської конфедерації Патріція Данці підписують меморандум про партнерство між Україною та Швейцарською конфедерацією щодо співробітництва у сфері цифрової трансформації. Шановний пане президенте Касіс, шановні пані та панове, шановні журналісти, шановні присутні, я радий вітати сьогодні в Києві мого колегу, пана президента, пана Касіса. Цей ваш візит, пане президенте, ще раз засвідчує, що не можна залишатись нейтральними, коли є такі надзвичайні виклики безпеці усього нашого континенту і людяності, як такий. Росія зараз перейшла до нового етапу ескалації і розширила терор проти наших українських міст, ракетний терор, застосування іранських ударних дронів. Попри цю загрозу, ми бачимо, що сьогодні ви тут, ми бачимо, що друзі України, справжні друзі, сміливі, друзі України і свободи сьогодні з нами. Я ще раз, пане президенте, вам за це особисто вдячний. Головною темою наших переговорів з паном президентом Швейцарії є наша подальша взаємодія у відповідь на терор Російської Федерації. Я дякую Швейцарії за чітке і принципове засудження злочинної спроби анексії Росії території України. Дякую також за підтримку Швейцарією санкційних пакетів Європейського Союзу проти Російської Федерації. Очікуємо також, що Швейцарія підтримає наші кроки у відповідь на спільництво Ірану, який допомагає сьогодні Росії тероризувати наші міста, передаючи Росії ударні безпілотники. Ми обговорили з паном президентом можливості Швейцарії допомогти Україні з ліквідацією наслідків російських ударів по наших енергооб'єктах. Обговорили також і можливості Швейцарії взяти участь у модернізації нашої транспортної інфраструктури, зокрема залізниці. Швейцарія має необхідний досвід і потенціал, який можемо використовувати для оновлення рухомого складу нашої Укрзалізниці. Торкнулися тематики відбудови України. Хочу ще раз подякувати пану президенту Касісу за організацію конференції в Лугано з питань українського відновлення. Наші швейцарські друзі поінформовані про те, на яких напрямках в рамках Fast Recovery Plan вони можуть долучитися найбільш ефективно. Обговорили сьогодні можливості Швейцарії долучитися до розвитку окремих галузей нашої економіки, зокрема переробної промисловості України. Інвестиційний потенціал Швейцарії дуже вагомий, і співпраця з Україною може дати реальну користь нашим народам. Ми окремо обговорили можливості допомоги швейцарською стороною у підтримці діджиталізації нашої країни та допомоги відновлення телекомунікаційних систем на тільки що деокупованих територіях нашої держави, також протидії кібервикликам. Враховуючи унікальний досвід швейцарської сторони, предметно обговорила взаємодію у сфері будівництва бомбосховищ в Україні та розмінування. Домовились створити зустріч окремих робочих груп для втілення цих проєктів. Також вдячний президенту Касісу за підтримку його країною ініціатив та програми розшуку зниклих безвісті, допомоги у розслідуванні злочинів російських окупантів та надання криміналістичного обладнання. Домовились про тісну взаємодію в рамках Організації Об'єднаних Націй щодо українських ініціатив, про створення компенсаційного механізму та спеціального трибуналу. Впевнений, що наша співпраця буде тільки посилюватись в усіх сферах: політика, економіка, міжнародні майданчики, гуманітарна сфера, безумовно. Тож, я дякую за переговори, дякую за
незмінну підтримку нашої держави. Дякую за те, що сьогодні тут і міністри в команді президента Касіса, а також дякую за те, що приїхали парламентарі швейцарського суспільства і влади. Тож, дякую за підтримку. Слава Україні! Merci beaucoup, monsieur le ministre. Пане президенте, шановні представники ЗМІ, з великим хвилюванням сьогодні повертаюся в Україну. Цього дня, майже рік тому, ми запустили тут процес «Шлях до Лугана», і для мене це дуже емоційний візит до Києва. І тому що я приїхав в країну, яка дуже змінилася за цей рік. І цей рік вже пройшов, і за цей рік розпочалася справжня війна. І ми зазнали справжньої агресії. Цього дня, майже рік тому, ми запустили тут процес «На шляху до Лугану», який веде до конференції з реформи в Україні. Це вже, здається, був інший світ, інший час. Тоді збройний конфлікт обмежувався сходом країни. Натомість з 24 лютого вся Україна зіткнулася з російською військовою агресією. Те, що я тут сьогодні з трьох причин, щоб підвести, щоб поговорити про наші дипломатичні зусилля, які ми робимо і хочемо робити, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. І я тут, щоб побачити, як ми можемо продовжити цей процес, який вже почався, що стосується відновлення України. Цього ранку, перед тим, як приїхати на нашу зустріч, пан президент, я був у передмісті Києва. Я був у дитячому садочку для дітей з обмеженими можливостями, і він був дуже сильно бомбардований, і я побачив, що він відбудований завдяки нашій підтримці. І також я відвідав українські сім'ї, які втратили все, які втратили їхні будинки. Але ми змогли допомогти цим сім'ям і відбудувати невеличкі, але тим не менш їхні будинки, і намагаємося навіть їх опалювати. Те, що я бачив сьогодні вранці, є за межами розуміння. Незважаючи на драматичні картини, які доходять до нас, лише особисте відвідування дає нам уявлення про звірства та страждання населення. І це тільки завдяки моєму власному візиту я міг це побачити. Ще раз можу лише висловити своє захоплення українцями та українками за їхню мужність, за вашу мужність, за вашу стійкість, за силу вашого характеру у цій наджахливій ситуації. З самого початку Швейцарія рішуче засудила цю військову російську агресію. Ми негайно розробили конкретні кроки для підтримки України. Швейцарія, вона нейтральна, але цей нейтралітет, це не означає, що ми не маємо звертати увагу на те, що відбувається у вас. Вбивати людей, масово вбивати людей, це не має нічого спільного з нейтралітетом або з нашими цінностями. І ці цінності, які сповідує Швейцарія. З самого початку Швейцарія намагається оказувати підтримку в різних сферах. Наша гуманітарна допомога призначена для задоволення невідкладних потреб і було виділено додатково 80 мільйонів франків.
І це було як з державних бюджетів, так і також приватних, щоб підтримати цю країну. І що стосується більш конкретних справ, то ми передали 5,5 тисяч тонн гуманітарного вантажу. І також ми відправили понад 70 експертів в Україну, які допомагають на місці. Завдяки нашій програмі співпраці, яка була вже дуже значна ще до війни, наша підтримка поширюється на середню та довгострокову перспективу. Багатьом років ми робили внесок у реформи в Україні, процес децентралізації та цифрову трансформацію державних послуг. Ці досягнення значною мірою сприяли стійкості України в нинішніх обставинах. Наш внесок у цифрову сферу продовжується і сьогодні з додатковими 15 мільйонами франків на підтримку процесу реконструкції. Цифрові рішення є критично важливими. Вони можуть врятувати життя та значно покращити доступ до державних послуг. З початку війни ми активно підтримуємо ініціативи щодо забезпечення судового переслідування військових злочинців. Водночас ми налаштовані на допомогу постраждалим сім'ям зниклих безвісті. Саме в цій площині сьогодні будуть підписані угоди про співпрацю. Це те, що ми підписали тільки що. А ще ми підпишемо два інших договори. І ми будемо робити все можливе, щоб допомогти сім'ям зниклих безвісти та зрозуміти, де знаходяться їх родичі, чи вони померли, чи вони утримуються десь. І ми сподіваємося, що ми зможемо відслідкувати це за допомогою пошуків їхніх ДНК. Третя міра, за яку ми допомагаємо, Федеральна Рада вирішила приєднатися до санкцій і додаткових заходів Європейського Союзу. Швейцарія продовжить і за необхідності активізує співпрацю з міжнародними партнерами у впровадженні санкцій проти Росії. Ми також надали тимчасовий захист близько 65 тисячам українців, які змогли знайти притулок у Швейцарії, коли їхнє життя було під загрозою в Україні. Вони змогли знайти притулок у нашій країні. І наразі їхньому життю нічого не загрожує. Ваші діти пішли у наші школи. Вони можуть навчати зараз і французьку, і італійську, і німецьку. Це мови нашої країни. Нарешті ми надаємо менш матеріальну, але не менш важливу підтримку Україні. Через конференцію в Лугано ми відіграли центральну роль у координації міжнародних зусиль для відновлення України. І ті, які вважають, що це дуже рано займатися реконструкцією, вони помиляються. Не може бути дуже рано, щоб дати надію людям. Відновлювати життя людей – це те, що ми маємо робити вже зараз. Через конференцію в Лугано ми відіграли центральну роль у координації міжнародних зусиль для відновлення України. Процес, який має продовжуватися, застосовуючи принципи, затверджені в Лугано. Саме це стане предметом моєї сьогоднішньої зустрічі з прем'єр-міністром Денисом Дмитро Кулебою. І ми будемо співпрацювати з ним ще більше у розвитку нашої співпраці у міжнародній сфері, оскільки Швейцарія є непостійним членом Ради безпеки ООН у 2023-2024 роках. Нарешті я також надаю великого значення сьогоднішній вечірній зустрічі з громадянським суспільством і приватним сектором. Дійсно важливо, щоб населення було безпосередньо залучене до процесу реконструкції. Йдеться про покращення якості життя українців. І я хочу почути від них, від громадянського суспільства, як вони це бачать.
щоб Україна могла жити в кращих умовах і сподіватися на краще майбутнє. Переконаний, що лише інклюзивний процес надає нових перспектив та дає змогу отримати стійкі результати. Пане президенте, шановні колеги, на завершення дозвольте мені ще раз чітко заявити, що Швейцарія віддана Україні та закликає Росію до деескалації та повного виводу військ з українських територій та визнати ваш міжнародний суверенітет. Пане президенте, пане Володимире, яка з країн наших партнерів, союзників найближче стоїть до передачі нам заморожених російських активів? І пане Кася, з питання до вас, коли передача заморожених російських активів стане пріоритетом для Швейцарії? Я думаю, найближче всіх стоїть Україна із наших партнерів. Ми заморозили активи багатьох громадян Російської Федерації, санкційних. Вчора або сьогодні, доба дуже довга була, підписав відповідний указ щодо рішення, провадив в силу рішення Ради національної безпеки та оборони, там 3000 осіб, там є заморожені активи і відшкодування від них, ми обов'язково отримав наш бюджет. Що стосується інших держав, багато держав, ми дякуємо за те, що вони заморозили активи Російської Федерації, рахунки безпосередньо, нерухомість, там багато чого, навіть рахунки бізнесу, не тільки фізичні, я маю на увазі, рахунки юридичних осіб. Безпосередньо швейцарські наші друзі також в цьому напрямку підтримали Україну. А що стосується, хто раніше, я думаю, тут буде питання щодо впровадження міжнародного механізму. Над цим ми працюємо, над тим, щоб була підтримана в Організації Об'єднаних Націй відповідна резолюція щодо впровадження механізму, міжнародного механізму відшкодування. Але багато країн готові вже це робити. Я думаю, що ми до кінця цього року будемо мати реальне рішення, бачити реальний механізм, а вже після того, як ця резолюція буде підтримана і буде розроблений відповідний механізм, до речі, про деталі якого також на конференції на ближчі дні, мені здається, 25 жовтня, там буде присутній прем'єр-міністр України, наша делегація, я знаю, що буде пан президент присутній в Берліні, там також буде розглядатися і це питання впровадження механізму компенсації, відшкодування. Механізму відшкодування Україні грошей заморожених активів. Дякую. Що стосується швейцарської участі у цьому, це, звісно, одне з найбільших питань, над якими ми працюємо, окрім військової допомоги, звісно. І ця відповідь, вона має бути погоджена на міжнародному рівні. Я знаю, що є багато країн, які заморожують активи росіян, які перебувають у санкційних списках. Я вам можу сказати, що Швейцарія не тільки працює по цим спискам, а навіть додала зі свого боку ще кілька людей по замороженню їхніх активів у Швейцарії. Щоб перейти від заморожування до конфіскації, потрібна відповідна юридична база. І наразі ці дискусії вони ведуться у Генеральній асамблеї ООН. І ми маємо спільно подумати над цим та знайти такі рішення, з яким будуть погоджуватися не тільки всі країни, а й юридична база. Питання, якщо можна, про ситуацію з конференцією Лугано, що вже вдалося зробити? Можливо, теж можете сказати про це. Дякую. Дякую за запитання. Ну, я в принципі про це вже сказав. Але безумовно з повагою ставлюсь до цього рішення, до рішення особистого президента Швейцарії приїхати і підтримати Україну. Особливо зараз, коли, а вже ж я впевнений, що і Служба безпеки
президента Касіса і впевнений, що я думаю, що і багато колег рекомендували не приїжджати, бо дуже небезпечно. І тому вже ж ми підтримуємо, вдячні кожній країні, які приїжджають сюди і підтримують. Це важливий меседж. Всі живі люди і всі хочуть продовжувати жити, але такі кроки, вони кроки настоящих реальних лідерів. Тому я ще раз вдячний. І окрім цього, окрім моральної підтримки, ми дійсно сьогодні мали предметну зустріч, багато речей обговорили, багато що може допомогти, знаєте, не просто про майбутнє після війни, але сьогодення Fast Recovery Plan, ми детально обговорили, що відбувається, коли ми заходимо на деокуповані наші території, містечка, що там нічого немає, немає зв'язку, немає телебачення, комунікації, немає електрики, немає нормального транспорту, десь навіть залізничні вузли. Багато всього треба ремонтувати, і тому ми обговорили це дуже детально. І де жити, як допомогти дітям піти в школу, як мати цю можливість. Тому Швейцарія повністю нас підтримує в цьому і буде надавати відповідну підтримку, як гуманітарну, так і фінансову тощо. Тому важлива зустріч. Що стосується Німеччини, у нас сьогодні була розмова з президентом Штайнмаєром. Через заходи безпеки він не зміг приїхати. Дякую. Alors, je réponds volontiers aussi à la question. Я також говорив вчора з паном президентом Штайнмаєром вчора, і ми говорили про те, чи можемо ми приїхати разом, але просто варто прийняти той факт, що ми дві різні країни, і географічно, і економічно, і політично, тому що відповідні служби Німеччини прийшли до висновку, що він не може приїхати. Це їхнє рішення. Він дуже хотів приїхати, і ми хотіли би попрацювати разом над всіми цими темами, які ми сьогодні, про які ми говорили з паном президентом Зеленським, але сталося так, як сталося. І мої рекомендації були, що я можу приїхати, але, на жаль, у нього були інші рекомендації. Я нічого такого секретного не скажу, але я знаю, що він мені сказав, що він хоче приїхати якнайшвидше. Якщо навіть його сьогодні немає, то я знаю, що він приїде або наступного тижня, або за місяць, але я точно знаю, що він дуже хоче приїхати в Україну. Важливо, дуже важливо обговорили питання сьогодні пріоритету для наших людей. Це протиповітряна оборона. Він повинен, він зробить все, щоб наблизити постачання відповідних ракет до тих систем, які ми вже маємо від наших німецьких партнерів. Він над цим також працює, і я йому вдячний за це. І будемо очікувати, підтверджую слова пана президента Касіса, будемо очікувати, коли він зможе приїхати і зустрінемось з ним.